Добрий день, любі малята! Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги по талі, лісам траву і листя, птахам, які вертаються, дарує рідні гнізда. По жмені ластовиня весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти. Річкам дарує воду, зернинкам теплу землю, а сіячам роботу почесну і веселу. З приходом весни у людей дуже багато роботи. Треба за короткий час зорати поля та засіяти ниви, посадити городину, обрізати дерева та кущі в саду, посадити клумби та квітники. Якщо вчасно не зробити, то можна залишитись без врожаю. Тому люди навесні працюють зранку до вечора. В народі кажуть, що весна рік годує. У полі трактористи на тракторах орють землю, бо коли земля тверда, то рослинам дуже тяжко пробиватися до сонечка. Потім сіють зернові культури, такі як пшеницю, жито, овес, кукурудзу, соняшник. З настанням весни починається напружена робота у садівника. Йому треба обрізати сухі гілля, підбілити стовбури у дерев, прорідити кущі, висадити молоді деревця. Також треба обробити речовинами, які знищують шкідників на деревах і кущах. Двірники у парках та скверах перебирають сухі листя, траву, скопують клумби та сіють і висаджують квіти. На городах люди теж перекопують землю, висівають та саджають городину. Сіють моркву, буряки, петрушку, саджають картоплю, цибулю, чесник. Як земля прогріється, висаджують розсаду капусти, огірків, помідорів, перцю. Все треба встигнути, тоді й літо буде красивим, і осінь з врожаєм, і зима з запасами. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Назви професію». Хто доглядає за лісом? Правильно, лісник. А хто турбується про сад? Правильно, садівник. А хто доглядає парки наші? Правильно, діти, двірник. А хто доглядає поля наші? Правильно, діти, фермер та агроном. А хто доглядає за клумбами квітучими? Так, діти, за клумбами доглядає квіткар. А хто доглядає за тваринами? За тваринами, діти, доглядає зоолог. А хто доглядає за птахами нашими? А за птахами, діти, доглядає орнітолог. Молодці, малята, добре попрацювали. Сьогодні ви дізналися, що весна буває не тільки теплою, красивою, квітучою, дзвінкою. Вона ще буває працьовитою. А як ви допомагаєте батькам? Чекаю на ваші фото та малюнки. До побачення, мої маленькі друзі. До зустрічі!